Вітаю усіх у прес-центрі CBN. Сьогодні відбудеться тут презентація партії «Перспектива міста». Спікер у нас сьогодні Артем Стрижаков, громадський діяч, лідер «Перспективи міста», Ігор Саєнко, керівник партії «Перспектива міста», та Олександра Ткаченко, керівник міської організації партії «Перспектива міста». І наші спікери вам сьогодні зможуть розповісти про філософію своєї політичної сили. Будь ласка, я надаю слово Артемові Стрижакову. Спасибо за слово. Добрый день, уважаемые горожане. Сегодня у нас онлайн презентация партии «Перспектива места». Следующая встреча у нас пройдет в формате пресс-конференции, хочу заметить. Сейчас пару слов о нашей истории, о наших делах и о нашей идеологии и философии. Занимаемся мы общественной деятельностью больше 10 лет. В 2015 году была создана общественная организация «Перспектива места», которая 5 лет занималась конкретными делами для города. Были реализованы проекты по энергоэффективному освещению сотен дворов и улиц, по благоустройству сотен придомовых территорий и другие проекты. За это время мы своими ногами обошли практически весь город. И не понаслышке, а от живых людей, от горожан, знаем, какие проблемы их волнуют в первую очередь. По главным проблемам мы вместе с прогрессивными специалистами разработали программы, которые впоследствии подали на рассмотрение и на утверждение городским властям. Это такие программы, как программа по бездомным животным, по модернизации транспортной инфраструктуры, по реконструкции набережной, по качественным дорогам и тротуарам, по комплексной борьбе с аллергенами, от которых страдают наши горожане. Речь идет о тополях и об амброзии. Вот сейчас как раз актуальный вопрос летом. Также была разработана программа по автономному отоплению нашего города. Многие проблемы, которые мы смогли решить самостоятельно, мы уже решили. Но у нас есть четкое понимание, что для решения более сложных проблем нужны более серьезные возможности. А как мы понимаем, это возможности, которыми обеспечена городская власть. В продолжение о наших проектах хотел бы отметить последний эффективный проект. Это создание волонтерского антикоронавирусного штаба помощи пожилым людям «Перспектива». К его реализации были привлечены все наши организации. Это муниципальное бюро, это общественная организация «Перспектива Миста», это общественная организация «Перспектива Молоди», это фонд культуры и искусств «Перспектива». Все наши организации работали отдельно, но наступила кризисная ситуация, и нам пришлось всем объединиться. Мы оказали помощь 15 тысячам горожан ввиду проекта антикоронавирусного штаба помощи «Перспектива». После этого мы приняли решение, что наша команда, общественная организация «Перспектива Миста», будет теперь партией. Она выросла органично с наших общественных и волонтерских организаций, в которых все эти 10 лет трудились грамотные люди, которые любят наш город. Не секрет, что в прошлом году, когда проходили выборы в парламент, ко мне поступали предложения практически от всех рейтинговых политических партий. Предложение стать народным депутатом от нашего города. Тогда многие люди спрашивали, пойду ли я в нардепы. Мой ответ тогда был четок, я его сейчас повторяю. Нет, мое место здесь, в городе, в любимом городе. Мы знаем изнутри городские проблемы, знаем, есть четкое понимание, как их решить и сделать областной центр более комфортным и современным. А менять нужно очень многое. Есть еще понимание, что из Киева изменить город, жизнь города просто-напросто невозможно. Здесь изнутри менять нужно очень многое. Мы сталкиваемся с несправедливостью. Эта несправедливость присутствует как и в градостроении, как и в экономике города, в работах коммунальных служб, в работах ЖЭКов. Что там говорить? С этой несправедливостью столкнулся и я лично на выборах мэра в 2015 году. У десятков тысяч горожан забрали их право выбора, отменив результат демократического голосования судом, попрошу заметить. Тогда, после этого, мной лично была поставлена задача команде и себе лично. Задача звучала так. Мы
выполняем, реализовываем программу «Перспектива», 5 перспектив, не в зависимости от результатов выборов. И мы это делали последние 5 лет. Уверен, изменения в городе должны проходить на основе современных подходов к решению проблем. Возьмем, к примеру, тот же ремонт дорог и отсутствие ремонта тротуаров. Ремонт одних и тех же дорог каждый сезон, ну это, как по мне, не достижение 21 века. Хочу, к примеру, привести улицу Вячеслава Черновола, которая находится в центре города. На ремонт данной улицы в 2018 году было выделено почти 3 миллиона гривен. На минуточку, на сегодняшний день с 2018 года 7 разрытий асфальтного покрытия на этой улице. Я считаю, это более чем неэффективно. Философия нашей команды – не политическая идеология, а конкретные дела, которые помогают горожанам. Мы не представляем политической идеологии. Есть программа «Как изменить город». Наша философия – мы партия местного развития. Хочу предоставить слово Игорю Саєнко. Дякую. Мы утворили партию. Хтось скаже, а для чого взагалі об'єднувалося в політичну партію? Ціла купа вже зареєстрованих таких є партій в Україні. А ми не типова, знаєте, не дута партія. Ми муніципальний рух, який виріс органічно знизу з наших проєктів, які ми реалізовуємо останні 5 років. А це проєкти в різних сферах життя міста. І комунальні, і соціальні, і культурні. Тому об'єднання природне, органічне, а не штучне. Спочатку ми працювали як ініціативна група, потім з 2015 року як громадська організація «Перспективи міста». Я думаю, всім добре відомі наші проекти. Це і новорічні ранки та резиденції Святого Миколая для діточок, і адресна допомога людям поважного віку. Ми працювали також як молодіжна громадська організація «Перспектива молоді». Я думаю, їх проекти, освітні проекти по благоустрою міста, більш відомі саме молоді. Ми, звісно, працювали як і культурно-мистецький фонд «Перспектива», який реалізував також багато проєктів. Я думаю, Олександра більш детально розповість про цей напрям роботи. Але чого варті лише 3 останні національні рекорди України, встановлені в Кропивницькому, саме нашу організацію за допомогою дітей. І, звісно, ми працювали як муніципальне бюро Стрижакова. На жаль, міська влада суттєво недопрацьовує у комунальній галузі. І нам довелося якусь частину функцій брати саме на муніципальне бюро Стрижакова. Від самого простого, знаєте, коли є несправедливість і людині поважного віку відмовляють в якійсь довідці там, в ЖЕЦі, чи в водоканалі, чи в будь-якій іншій комунальній структурі, до розробки, як вже зазначав Артем Олегович, масштабних загальноміських проєктів, які змінюють місцеве середовище. Саме тому, реалізувавши низку проєктів, ми об'єднуємося в партію. Саме так, а не навпаки. Знаєте, буває таке, коли люди створюють якусь партію, а вже потім щось обіцяють, що вони щось будуть робити. Це не наша історія. Тому, звісно, ми і розраховуємо на підтримку наших містян. А от дійсно, як говорив Артем Олегович, своєрідним каталізатором виступила пандемічна криза. І карантин показав, що якщо об'єднувати наші зусилля в єдину команду, то ця синергія може гори воротити. Саме таким став наш волонтерський штаб «Перспектива». І ми, і я особисто, дуже приємно вражені активністю волонтерів. Саме тому ми зараз у новій якості. Офіційно ми одна велика команда. Звісно, хтось запитає, у всіх партій є своя ідеологія. Чи то комуністична, у когось націоналістична, у когось лібертаріанська. Яка ж ваша ідеологія? Ми партія муніципального типу. Наша ідеологія – це програма, як зробити місто якісно краще. Для нас ідеологія – це, знаєте, не якась політична доктрина, а це просто наш стиль і спосіб життя. Для мене особисто, як голови партії, ідеологія
це коли ввечері школярові, наприклад, безпечно повертатися додому в освітленому мікрорайоні. Для мене і для нас ідеологія – це коли мама з дитиною з коляскою їде по нормальному безпечному тротуару. Для нас ідеологія – це коли місто інклюзивне і маломобільні люди також комфортно ним користуються. Це ось така моя особиста ідеологія, ось така ідеологія нашої партії, і це відповідь на питання. Виходячи з усього вищесказаного, ми якісно відрізняємося від всіх партій, більшість з яких – це просто політичні проекти, штучно створені місцевими чи не місцевими олігархами, які потім, звісно, через свої партійні вертикалі та партійних функціонерів спускають завдання на низи, ну, звісно, в своїх шкурних інтересах. Щодо нас, я як голова Всеукраїнської муніципальної партії «Перспектива міста» можу вас запевнити, що в нас немає жодного київського партійного боса, жодного олігарха. Ніхто з Києва чи з будь-якого іншого міста України не може нам вказувати, що нам робити, які рішення нам приймати. І от погодьтесь, тут є принципова різниця. Якщо партія створюється по першому типу, то і звітувати потрібно перед олігархом чи перед київським партійним босом. В нашому ж випадку ми будемо звітувати лише перед людьми, для яких ми останні 5 років і працювали. Більше того, я вам скажу, що ми перша загальнонаціональна партія, яка зареєстрована саме у місті Кропивницькому. Перспектива міста – це не політичний проект, це наше життя. Ми жили останні 10 років правильними справами для розвитку міста. І тепер об'єдналися в команду однодумців, перевірену роками. Я особисто цій команді довіряю. Ми знаємо, що нас знають і чекають. Дякую. І я передаю слово Олександрі Ткаченко. Дякую. Для мене велика честь бути керівником міської партії організації «Перспектива міста». Разом зі своєю командою я вирішила взяти активну участь у місцевому самоврядуванні. З командою, з якою ми вже багато років, понад 10 років, успішно реалізовуємо соціальні та культурні проекти. Саме «Перспектива» приділяє багато уваги розвитку мистецтва, дитячому та молодіжному дозвіллю, естетиці та зовнішній красі міста. Три останні роки ми активно працювали і створювали такі проекти, як конкурс грантів, де молодь могла реалізувати свої проекти. Так з'явилися нові арт-об'єкти у нашому місті. Це і вуличне піаніно, і алея парасолік, і повітряна куля, і поезія стін, і багато-багато інших проєктів, де зараз це є цікавими фотозонами, вони прикрашають наше місто. Також я хочу сказати про те, що Кропивницький славиться своїми хореографічними колективами. І 12 років ми проводимо єдиний в Україні некомерційний міжнародний дитячий фестиваль «Об'єднаємо дітей мистецтвом», на який щороку з'їжджається понад 3 тисячі дітей та молоді з різних регіонів України та світу. І це сприяє позитивному іміджу нашого обласного центру. Ну, ще хочу сказати про те, що дуже символічно, що саме сьогодні, 1 червня, в Міжнародний день захисту дітей, ми презентуємо нашу партію «Перспектива міста», адже діти та молодь і є перспектива. Зазвичай в цей день ми проводимо свята спорту та мистецтва на різних мікрорайонах нашого обласного центру, збираємо понад 1000 дітей, сімей, які приходять на ці свята, беруть участь у змаганнях та концертах. Але зараз у зв'язку з складною епідеміологічною ситуацією в Україні та світі та задля безпеки наших громадян, ми все ж таки перенесли ці свята, але вони обов'язково будуть мати продовження. Проте, сьогодні ми оголошуємо конкурс для дітей віком до 14 років «Перспектива міста 2025». Я трішечки розкажу умови цього конкурсу. Шановні діти та дорослі, які, можливо, будуть їм допомагати, вам потрібно намалювати місто, яке ви бачите за 5 років. Можливо, це ваш квітучий сад біля будинку, або дуже стильна, сучасна європейська набережна, або, можливо, площа гарна, сквер. Все, що малює ваша уява, записати 30-секундне відео та викласти його в інтернет з хештегом «Перспектива міста». Ну, деталі конкурсу ви знайдете у фейсбук-сторінці нашої партії «Перспектива міста». Єдине, що ще хочу сказати, що всі учасники обов'язково отримають подарунки.
Ну і хочу зупинитися трішечки на основних напрямках діяльності нашої партії. Ну, перше, що я хочу виділити, це муніципальний розвиток. І мова йде не лише про благоустрій чи комунальну сферу. Мова йде про розвиток сфери освіти, сфери медицини, сфери культури, сфери спорту, ну, та багато інших таких важливих сфер, які потрібні нашому місту. Також останні ситуації наштовхують нас на думку, що нам дуже потрібно поняття таке, як справедливе місто. Адже ось, якщо ми беремо останню ситуацію з запровадженням карантину у нашому місті, ми стикнулися з такою проблемою, що літні люди, які все своє життя віддавали розвитку нашого обласного центру, вони залишилися сам на сам з цією проблемою і були змушені об'їжджати десятки аптек або купувати за захмарні якісь там кошти засоби захисту. І дивлячись на все це, наша команда об'єдналася і створила штаб волонтерської допомоги літнім людям. І ось на сьогоднішній день ми допомогли вже більш як 15 тисячам наших громадян. Говорячи про основні напрямки нашої діяльності, звичайно, я дуже хочу звернути увагу і на місцевий патріотизм. Адже діти та молодь, вони мають бачити наше місто світлим, у яскравих кольорах, вони мають бачити перспективу. Вони не мають думати про те, що вони поїдуть десь там в столицю чи за кордон на чужину. Вони мають розуміти, що саме у нашому місті, яке вони люблять, вони зможуть самореалізуватися та самоствердитись. І я вважаю, що це дуже важливий момент, на який ми маємо звернути увагу. Ну і наостанок я хочу сказати, що мене багато разів запрошував в різні політичні організації та політичні партії. Але я відмовлялася. Зараз я розумію, що я з командою 10 років, з командою, якій я довіряю, з якою я реалізовую різноманітні проекти, допомагаємо людям, робимо гарні справи, і саме з цією командою я готова йти та розвивати наше місто. Дякуємо. Спасибо. А команда буде продовжувати це робити усиленими темпами. Спасибо. Дякуємо. Дякуємо. Спасибо. Дякуємо.